Любі друзі, всім доброго дня! Я дякую вам, що ви завітали на мій канал «Мій сад троянд в Ірландії». І ось ще одна молоденька красуня розпустилася в моєму саду. Це троянда від Девіда Остіна під назвою «Wild Eve». Посадила я її 2 неділі тому. Ця троянда 2003 року. Ось така в неї квітка. Має ніжно-абрикосові, ніжно-рожеві відтінки. На неї приблизно десь 41 пелюсток, густо-махрова. Хоча її квіточка, коли тільки починає розпускатися, має вигляд, нібито її пелюстки вже закінчилися. А ні, чим далі вона розпускається, тим більше в неї пелюсток. Дуже цікаве. Листя в неї здорове, темно-зелене. Молоде листя має світло-зелений колір. Це найздоровіша троянда від Девіда Остіна. В магазині, в якому я брала, я здивувалася, що на неї фактично нема чорної плямистості. Хоча на всіх трояндах чорна плямистість була дуже сильно проявлена, вони всі були хворі, крім цієї троянди. Також в неї був дуже гарно зложений кущик. Видно, що вона вже вдалася. Друге, а мабуть ще й втретє цвітіння в магазині, тому що її бутони дуже швидко набирали обертів. Я за неї дивилася теж приблизно десь місяць та й думала, купувати мені чи ні. А потім мені її подарували на мій день народження. Я дуже-дуже за це благодарна всім. Ось така гарна в неї квітка, така ніжна-ніжна, з ніжним ароматом, бутончик рожевий. Виглядає дуже ніжно. Кущик такий рихлий, мабуть, із-за того, що він ще молодий, самі цвіточки ще нахиляються донизу, до землі. Як вона буде поводити себе далі, треба почекати ще, мабуть, на наступний рік. Вона покаже себе, може, по-другому. Ось і пушинка прийшла на неї подивитися. Вони дуже люблять ходити повз наші троянд, роздивлятися, гладити троянди люблять. Це троянда Wild Eve. Також поряд розпустилася троянда від Девіда Остіна The Ancient Mariner. Це вже друге цвітіння в моєму саду. Як я її посадила, так само приблизно десь 2 неділі тому, вона вже цвіла. Відцвіла вона досить швидко, через 3 дні вже на неї не було квітів, але дуже швидко вона дала нові невеличкі погони, і на них образувалися ще пару квітів, та буде ще одна, а може й декілька. Як бачите, вона прихворіла чорною плямистістю, як і всі фактично троянди. Нові, які в мене є від Девіда Остіна. Але квітка в неї дуже гарна, дуже яскрава, шикарна рожева серединка, гарна квітка чашоподібної форми. Виглядає вона чудово.
так, любі друзі, відцвітає троянда Батшеба. В минулому моєму відео вона була в перший день цвітіння. Вже пройшло 2 дні, і вона ось так змінила свій колір. Колір став більш пастельний, бежевий такий, помаранчево-абрикосовий колір більш зійшов. У нас вже 2-й день, гарне пекуче сонце, для Ірландії дуже жарко. Квітка держиться непогано. Ось так вона відцвітає. Подивимося ще скільки днів вона продержиться. Троянда Батшеба. Також хочу вам показати, як цвіте красуня Леді Картенер. Ось такі в неї яскраві абрикосові квіти. Дуже нарядна така троянда. Яскрава. Подивіться, яка гарна форма її квітки. Це її квітка тільки починає розпускатися, має більш помаранчевий колір. Така форма її бутону. Розмір квітки приблизно десь 10 сантиметрів. Дуже яскрава серединка, аж світиться така яскрава. Пелюстки мають ніжно-рожеві переливи. Так виглядають квіти, які відцвітають, майже білі та ніжно-ніжно-рожеві. Гарно виглядають, як відцвітають, не зовсім порчені. Виглядають досить непогано. Але підхватила чорну плямистість. Її подарували мені у горщику. Тож для горщика досить непоганий кущ. Такий величенький. Як на мене, дуже гарна троянда. У мене зараз приблизно десь 5 шрабів, де від Остіна. Я дуже рада, що в моїй невеликої колекції є і ця троянда. Люблю я такі кольори. Дуже ароматна, має аромат чаю, сильний такий чайний аромат. Ось така красуня. Дякую, любі друзі, що передивилися це відео. До нової зустрічі!